На противагу руйнівним діям агресора наша країна продовжує відбудову. І тут теж велика заслуга волонтерів. На деокупованих територіях у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Миколаївській, Запорізькій, Херсонській областях відновлювати домівки місцевим жителям вже півтора року допомагає добровольчий будівельний батальйон «Добробат». На їхньому рахунку допомога тисячам сімей. Звідки беруться сили для цієї нелегкої праці, у волонтерів розпитував Анатолій Журавльов. Їх не лякає погана погода. Навіть при таких погодних умовах Добробат Ромни працює. А коли роботи багато, вони готові розпочинати вдосвіта. З квітня минулого року волонтери Добробату відпрацювали вже на тисячах об'єктів у регіонах, що найбільше постраждали від російської агресії. Подекуди це робота і виснажлива, і небезпечна, кажуть активісти. В цьому році було, наприклад, коли прилетіло в будівлю, зруйнувало, ну там ще, вибачте, пиль не сіла, а ми вже були на місці і почали робити сразу поряд з ГСЧСниками. І це небезпечно, це складно, тому що, ну, знов-таки, це Харків, спочатку прилітає, а потім вже сирена. Такий фронт робіт, що він кожен день додається і додається, тому що, ну, там по Херсонщині може на день бути більше там 300 обстрілів різного виду озброєння, і, ну, це руйнації колосальні. Збираємося, ми їздимо, ми намагаємося, звісно, максимально убезпечити себе, тому що ми розуміємо, що якщо нас не стане, то хто буде розбирати завали. Тому ми якби всі безпекові моменти виконуємо. Починали волонтери з розбору завалів. Працювали у приватних будинках, багатоповерхівках, школах та дитсадках. Згодом почали проводити і відновлювальні роботи. Надо. Хто крім нас? Вроді би уставши, вроді би щось не хочеться, ну, збираєшся силами, думаєш, що віддихнемо після того, як це все залишить нас, нашу країну. Тоді вже будемо віддихати, а зараз поки розслабляється ніколи. У Києві до Міжнародного дня волонтерів керівництво Добробату вирішило відзначити найсумлінніших представників організації. Хотів би привітати зараз під ваші бурхливі оплески Харківщина. І нагороджується Юрій Горлов! Хтось приїжджає тільки на одну годину, а хтось там, наприклад, працював там декілька тижнів, а можливо й декілька місяців. Тому це важливо, я вважаю, як для нас і для нашої організації, так і для людей, що ми цінуємо те, що вони роблять, цей час, який вони витрачають, що те, що вони допомагають людям, що ми це бачимо, не тільки ми як організатори, да, а країна це цінує, вона це бачить. Волонтери кажуть, за понад півтора року повномасштабної війни добробатівці стали родиною. Для декого це не метафора. Керівник Миколаївського Добробату, але тут хвилюють зараз, так що підтримайте, будь ласка. Давай! Дуже тебе кохаю. Дуже радий, що з тобою зустрівся. І що ти мене підтримала в ту хвилину, коли це мені дуже потрібно було. Хотів би, щоб ти стала моєю дружиною. Ти згодна? Загалом організація об'єднала понад 47 тисяч волонтерів. Співзасновник Добробату Віктор Андрусів, який уже півтора року служить у лавах Збройних сил України, каже, для активістів скоро відкриються додаткові напрямки робіт. Наприклад, це навчання, тобто потрібно розвивати зараз багато будівельних професій, долучення жінок, тому що чоловіки зараз на фронті, і тобто дуже багато жінок переходять на чоловічі, так би мовити, професії. Ми будемо розвивати платформи, на яких буде обговорюватися, як варто відбудовувати конкретне місто чи громада, щоб був почутий голос саме громади, тобто як вони бачать цю відбудову. І це стосується не тільки постраждалих регіонів. А найближчі плани – щосили продовжувати допомагати українцям. Будувати дійсно важко, але дуже приємно бачити, коли ти побудував, ти бачиш щасливих людей і ти розумієш, що це, ну, твій внесок просто в відбудову. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».